величезний комплекс, який пов'язаний був із матеріальним облаштуванням, із відновленням економічних можливостей кримських татар, з відновленням культури, з вирішенням щодо правового статусу, бо питання прописки, громадянства, воно виникало в 91-му році, воно призвело до того, що було вирішено відновити якраз Курултай як загальнонаціональний кримськотатарський з'їзд. 30 років тому у цей день у Сімферополі у першій сесії другого Курултаю кримських татар взяли участь 225 делегатів. Вони ухвалили рішення про створення Міллі Меджлісу. До його складу входили 33 людини. Головою назначили Мустафу Джемілєва. Меджліс очолив Мустафа Джемілєв, який тоді вже в кримськотатарському народі сприймався як безумовний такий лідер і один із найповажних людей в кримськотатарському національному русі. Перший меджліс – це був сплав такий молоді енергічної і старших людей, перепровірених в тюрмах, і старших людей, які служили своєму народові. І тому я і сьогодні згадую той склад меджлісу. Там було 4 із 33, 4 професори, доктори наук із 33 людей. У нас там було десь 6-7 кандидатів наук. Але всі ці люди, вони були патріотично виховані, вони були віддані кримськотатарському народові. Людей після їх обрання майже на руках виносили з залу на вулицю для того, щоб їх всі побачили. І були ухвалені ще такі принципові рішення про кримськотатарський національний герб, кримськотатарський національний прапор. Було ухвалено декларацію про суверенітет кримськотатарського народу. Коли кримські татари поверталися в Крим, то вони зустрічалися не лише з матеріальними проблемами, з проблемами прописки. В момент їх повернення спеціально було ухвалене рішення, яке забороняло прописку, наприклад, на південному березі Криму. Ставлю на кожного із прописки протоколи. Мирно беседуем в кабинете. Я докладываю по домам проедьте, узнаете те, которые не прописанные живут, а потом уже этих людей переводите. За собственные деньги. Скажите, я пойду составлю там. За словами Рифата Чубарова, напрямок роботи Меджлісу і сьогодні незмінний. Це боротьба за відновлення прав кримськотатарського народу. Кримські татари, як корінний народ Криму, на своїй землі мають бути урівнені в правах з іншими щодо управління Криму, бо у нас дійсно немає жодної іншої землі, де ми могли би зберегтися. І тому завдання Меджлісу, Курултаю кримськотатарського народу, вони принципової своєї суті залишаються. 26 квітня 2016 року окупаційною владою Криму діяльність Меджлісу заборонили та визнали національний орган кримських татар екстремістською організацією. Альона Савіна, новини на Суспільному, Крим. Мать! Мать моя! Що там? На родную землю.